Всі ми сподіваємося, що нам не прилетить, ну от нам прилетіло. Ну і звісно, це багато шкоди наробило. Не знаємо, як тепер це все відновлювати. Житель Запоріжжя Олександр каже, давно користується послугами платної стоянки, котру обстріляли російські війська. Допоки не розуміє, хто буде компенсувати збитки за втрачене майно. Ніхто нічого не говорить. Поліція, вроді як, протоколи составляє. Що далі, неізвісно. 12-ті вибухи ми чули, а вже о 6-й ранку чоловік йшов на роботу і набрав, що нас тут прилетіло. Поліція СБУ задокументувала пошкодження даного транспортного засобу мого. А далі не знаємо, що буде. Держава, страхові відказуються. Загалом понівечено близько 50 автівок, котрі знаходились на майданчику. Деякі з них не підлягають відновленню, розповідає власник автостоянки Костянтин Сергієнко. Скоріше за все, це була С-300. Пряме влучання в автомийку, яка знаходиться на території автостоянки. Ну, також сильно пошкодило сторожку. Сторож, на щастя, майже не постраждав, декілька подряпин від скла. Чи будуть компенсації за понівечені автомобілі – невідомо, каже Костянтин Сергієнко. Страхові точно не будуть, бо це так званий форс-мажор, війна, страхові в таких випадках не відшкодовують. А там далі, поки, я думаю, що ніхто не знає, хто це все буде відшкодовувати. Вибуховою хвилею повибивало вікно будинку, що розташований напроти автостоянки. От ми пройшли свій під'їзд, рядом друзів, де прості вікна, там це саме. Дерев'яні рами, де дерев'яні, там повибивало повно, а є стеклопакети, так більш-менш ще цілі. Ну, у нас лично хотіла видавити прямо на 9-й етаж у нас, хотіла прямо видавити раму цілу, ну, повреження є, але... Цілі, живі, перепугались сильно, звісно. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.